город Тиль, Мелитополь. Вот. Стоит русский флаг. БТРчик. Вот она. З. Вот. Город Мелитополь. Город Тиль. Доброго ранку, українці. Зараз в мережі дуже багато з'явилося фейкової інформації, що, немов я закликаю складати зброю в нашу армію і людей в обороні. Значить, я тут, ніяку зброю ми не складемо, будемо захищати нашу державу.